Ліцей із великою історією, історією відродження. Це про Маріупольський ліцей, який відновив свою роботу, спочатку онлайн, а тепер уже рік, як релокувався до Києва. Він став не просто освітнім закладом, а центром, у якому живуть діти. Школа-інтернат на останньому поверсі – Маріупольський ліцей. Єдиний, який зміг релокуватися з окупованого росіянами міста біля моря. Це важко порівнювати той ліцей, який був в Маріуполі, який був один з найкрутіших і найкращих закладів Маріуполя і Донецької області. І зараз наш ліцей, який ще тільки на шляху створення, на шляху відродження. Більшість учнів і вчителів залишилися в Маріуполі навіть під час важких боїв. Прилетіла в гараж, машина там зламалася одна, ми майже вміщалися в одну. І треба було якось їхати, ми зрозуміли. Це було 22 березня. Були обстріли, все. Там ще улічні бої тоді були. Ну, дай Боже, що грошам, як казали, що тільки машина постраждала, ми були ціли. Вже 6 квітня більша частина наших вчителів і дітей змогли виїхати на підконтрольні Україні території. І тому ми 6 квітня почали відновили свої навчання, почали працювати дистанційно. Втім, учителі розповідають, дистанційна робота не замінить дітям живого спілкування з однолітками. Тому освітній заклад рік тому відродили в Києві. Причому діти можуть жити тут, у пансіоні, що є при освітньому закладі. В пансіоні нашого ліцею є 4 кімнати, 2 з них кімнати дівчат і 2 хлопців. Оце кімната наших хлопців, нашого пансіону. Ну що, добрий день, хлопчики пансіону. Як справи? Все добре. Мій брат поступив в цей ліцей ще, коли він був в Маріуполі, і я теж так хотів. Але пішов у ліцей уже, коли освітній заклад релокувався до Києва, розповідає Іван. Його родина лишилася на Чернігівщині. Втім, батьки не переживають за сина. Діти в надійних руках. Нужно любить дітей і... Головне – це любити дітей та розуміти їх проблеми. А проблеми у дітей є. Тим паче у переселенців, які пережили жахи російського вторгнення у рідні міста. Тому, звісно, нам треба бути на одній хвилі з дітьми та підтримувати їх. В освітньому закладі проживання безоплатне для внутрішньопереміщених осіб, як і п'ятиразове харчування. В нас дуже гарний повар Константин, я його дуже сильно люблю, і я б не знаю, як я би жив в пансіоні без нього. Чесно, це саме найкраща їжа. Єдина наша проблема, що місця для пансіону у нас дуже-дуже мало, а бажаючих бути на пансіоні є дуже багато. Тому що доля всіх наших учнів різна, так? В когось батьки загинули, в когось батьки в полоні, в когось батьки воюють зараз на фронті. У закладі все нагадує ліцеїстам про рідне місто. На стінах символіка Маріуполя. Коли ми приїхали сюди, тут нічого не було. І буквально за 3 місяці тут зробили ремонт класний. А це альманах з історією ліцею від 1996 року. То тут є згадка про всіх директорів, які працювали. Тут є згадка про кожного вчителя. Усі перемоги дітей, наших зірочок, всі наші традиції, всі наші заходи. Ліцей має різні профілі – інформаційний, фізико-математичний, інформаційні технології. А система навчання наближена до університетської. У нас менше стало на 150 дітей. Поки що немає деяких профілів, як то історико-правового профілю нема. Трошки важко нам з французькою мовою. Але взагалі-то ми зберегли все те, що у нас було в ліцеї, і ми далі продовжуємо йти цим шляхом. У нас за цей рік 41 переможець районних олімпіад і 9 наукових робіт, які виходять на всеукраїнський рівень. Тобто ми відновили наукову роботу. Ми відновили свою якість освіти. А після уроків діти волонтерять задля перемоги. Ми плетемо сітки, кікімори і заливаємо свічки окопні. Це наша країна, яка кожен день, майже кожен день знаходиться під обстрілами. Хлопці гинуть, гинуть і мирні люди, так що це дуже потрібно. Анна в майбутньому мріє стати військовослужбовцем, аби зробити свій вклад у перемогу і якнайшвидше повернутися додому. Події 2014 року, мені на той момент було 5 років, але, звісно ж, я все це бачила. Це наштовхнуло мене на заняття таким видом спорту. Я займаюся стрільбою з 10 років. Зараз я також думаю про кар'єру в військовій справі, саме тому, що я хочу дуже підтримати свою країну.
Ліцеїсти та викладачі мають одну мрію на всіх – повернутися в український Маріуполь і відродити ліцей у рідному місті на березі Азовського моря. Валерія Глущенко, Євген Камінський. Подробиці. Телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».